Підсумок четверга від вікон. Я Тетяна Висоцька. Вітаю вас. Нова хвиля в Україні, спалах захворюваності на ковід, як і торік після свят, першої червоніє Івано-Франківщина. П'яний секс-скандал у коледжі. Залитий викладач між уроками пропонував інтим студенткам, а на відмову ображав. Ексклюзивна інспекція вікон. То що дітям і батькам сподобалось, а що ні у реформі шкільного харчування? В Україні новий ковідний сплеск. Про це сьогодні заявив міністр охорони здоров'я Ляшко. За минулу добу виявили майже 18,5 тисяч нових випадків. Для порівняння, у вівторок було на 10 тисяч менше. Померла 131 людина. Найскладніша ситуація на Заході. Вже 7 областей у помаранчевій зоні. Рекорд на Прикарпатті, як і торік після свят. За минулу добу понад 2 700 нових хворих. МОЗ подало запит на переведення області у червону зону. Там уже виявили інфікованих омікроном. Та міністр поточнив, в Україні цей штам іще не домінує над дельтою, однак він нині швидко шириться країною. Те, що він уже є на території України, говорить про те, що нам потрібно готуватись до великих цифр кількості випадків коронавірусної хвороби. Особливості омікрону – те, що в нього значно коротший інкубаційний період – від 2 до 5 днів. Передається він в 7 разів швидше порівняно з штамом Дельта. Ковідна хвиля не спадає і у Східній Європі, зокрема у Польщі. За останню добу зафіксували понад 30 тисяч нових хворих. Із поміж них 20% інфіковані омікроном. Шпиталі завантажені на 100%, а персонал виснажений, бо ковідна хвиля не вщухає з кінця листопада. Схожа ситуація і в Румунії. Другий день поспіль там фіксують понад 16 тисяч нових хворих. При цьому рівень вакцинації в Україні один із найнижчих в ЄС. Дві дози отримали лише трохи більше 40% населення. У Сполучених Штатах, де через штам омікрон захворюваність побила рекорди, уряд нині радить носити не звичайні медичні маски, а респіратори. Так надійніше. Коли ви надягаєте його, дві гумки мають бути у вас на потилиці. Одна вище, інша під вухами. Маска має сидіти зручно, потім і треба припасувати навколо рота і носа, так щоб матеріал прилягав щільно. Це найкращий варіант для людних місць і закритих приміщень. Через поширення омікрону в кількох містах на півдні Індії знову запровадили повний локдаун. Натомість у ВООЗ, хоч і закликають бути обачними через заразну мутацію, радять урядам усе-таки не закривати кордони. Мовляв, завдяки вакцинації і тестуванню міжнародні подорожі можна не обмежувати. Сьогодні Блінкен у Берліні. Після Києва держсекретар США порадився в Німеччині з колегами із різних країн. Тема – як не допустити російського вторгнення в Україну. Тепер Блінкен вирушить до Женеви на перемови з міністром закордонних справ Росії Лавровим. Про це він зауважив. Завтрашня зустріч покаже, чи готова Росія до миру. Тим часом із Вашингтону вкотре попередили Росію про серйозні наслідки. Президент Байден заявив, якщо вторгнення все ж відбудеться, російські банки не зможуть виконувати жодних операцій із американським доларом. У мене підвал розвалений, да, матрасик, і я з документами. Поняли? 73-річна пані Галина живе в селі Новоолександрівка, що на Луганщині. Колись тут була понад сотня людей. Нині лишилось усього 11. Галина, яка мешкає фактично на самій лінії фронту, їхати нікуди не хоче. Не знаю, я привикла. Я привикла тут, мені хорошо тут. Нас тут мало осталось, ну, все-таки люди є. Ну, нравиться мені. У широкомасштабний наступ Галина не вірить. Тим часом супутники з космосу зробили нові знімки військової техніки біля кордону з Україною. Зокрема, танків, БМП та самохідних установок. А ще там зосереджено близько 100 тисяч російських військових. У Білому домі знову кажуть, будь-який перетин українського кордону США сприйматимуть як вторгнення. Про російську агресію чимало питань і на конференції з нагоди першої річниці президентства Байдена. Той каже, широкий наступ Кремль навряд чи планує, але ситуацію, безумовно, нагнітатиме. Тобто влаштовуватиме кібератаки або ж провокації за участі воєнізованих формувань.
Я досі певен, що він не хоче повномасштабної війни. Чи вважаю я, що він випробовує Захід? Випробовує Сполучені Штати та НАТО так серйозно, як він може? Так, я думаю, він це робить, але я також знаю, що йому доведеться дорого за це заплатити. Держсекретар Блінкен із Києва поїхав до Берліна. Там зустрічався з представниками зовнішньополітичних відомств Великої Британії, Франції та Німеччини. Каже, шанс подолати кризу є, але при цьому необхідно, щоб Росія припинила ескалацію напруги. Натомість агресія Москви лише приведе до зміцнення НАТО. Сполучені Штати та наші союзники і партнери пильно спостерігають за тим, що відбувається довкола України. Це більше, ніж конфлікт між двома країнами. Це більше, ніж конфлікт між Росією та НАТО. Це криза із глобальними наслідками. Із держсекретарем США солідарний і прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. Якщо Росія здійснить вторгнення будь-яких масштабів в Україну, гадаю, це буде катастрофа. І не тільки для України, для Росії, але й для всього світу. Велика Британія підтримує суверенітет і територіальну цілісність України. Британія готова надати Україні ще більше зброї. Лондон уже доправив Україні близько 2000 легких протитанкових ракет. Їх привезли аж 8 бортів Королівських військово-повітряних сил. На таку допомогу в притаманній манері відреагувала Росія. В настоящее время западные и украинские средства массовой информации, а также официальные лица, стали еще более активно тиражировать спекуляции на тему скорого вторжения России на Украину. Так они это формулируют. Мы убеждены, что целью этой кампании является создание информационного прикрытия для подготовки их собственных масштабних провокацій, в тому числі воєнного характеру. Тим часом Державний департамент США дав дозвіл трьом союзникам з НАТО – Латвії, Естонії та Литві – передати Україні зброю американського виробництва. Зокрема, протитанкові засоби та ракети класу «Земля-повітря». А Чехія готова відправити в Україну артилерійські боєприпаси. Рішення про це урядовці обговорюватимуть вже наступного тижня. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТВ». Безпека і загрози з боку Росії – головні теми сьогоднішньої зустрічі Володимира Зеленського з президентом Польщі Анджеєм Дудою. По обіді український президент прибув із робочим візитом до Польщі. У голів обох держав запланована низка зустрічей і спілкування віч-навіч, повідомили в офісі президента. Перемовини проходять у замку польського очільника державній резиденції Вісла. У твіттері канцелярія Анджея Дуди повідомила, президенти спілкуватимуться сьогодні до пізнього вечора і продовжать завтра. Сьогодні Україна вшановує захисників Донецького аеропорту кіборгів. 20 січня – дата, коли завершилася героїчна оборона, що розпочалася в травні 14-го. Наші захисники 242 дні тримали оборону над старим і новим терміналом ДАПу. За це їх і прозвали кіборгами. 20 січня російські найманці підірвали термінал, який вони обороняли. Його стіни і перекриття обвалились. І саме за цей один день Україна у ДАПі втратила найбільше своїх воїнів – 51 захисника. Загалом за Донецький аеропорт загинула сотня військових. Уже 22 січня останні вціліли бійці полишили зруйнований термінал. Сьогодні зранку президент Зеленський взяв участь у вшануванні пам'яті українських військових, які у цей день у різні роки війни загинули за незалежність України. Біля пам'ятного дзвона пролунало 54 прізвища полеглих. Кожного вшанували залпами зі стрілецької зброї. У комі після катання на ватрушці. 47-річна харків'янка опинилась в реанімації після дитячої розваги. І інструктори певнять, тюбінги або ватрушки, яких часто називають значно небезпечніші за сноуборди та лижі. Родичі ж постраждалої звинувачують адміністрацію комплексу, бо не подбали про безпеку тих, із кого беруть гроші. Відкрите карне провадження. Винним загрожує до 5 років тюрми, якщо їх знайдуть. Бо це не так просто, каже Марія Малевська. Мама в критично тяжелому стані. Никаких прогнозов нет, есть только вера. Крововилив у мозок, гематоми, перелами стегон, тяжка черепно-мозкова травма. Довелося робити трепанацію. Мати Таїсії від неділі у комі.
кататися, розповідають рідні. Надія поїхала з 10-річним сином. Вилетіла з тюбінгу, отримала незначні травми. Але це був лише перший удар. І люди, які були рядом, кричали, просили зупинити роботу подачі тюбінга. На що їм відмахнулись і сказали, розбирайтесь самі. І продовжили випускати людей на тюбінгах. І вже за кілька хвилин у натовп летить кремезний чолов'яга, врізається у травмовану Надію. І цей удар, звісно, був критичний. Тобто, якщо б зупинили роботу і не було цього другого удару, то було б все гораздо проще, ніж відбувається зараз. Медпункту на гірці не виявилося. Співробітники комплексу, наполягають рідні Надії, лише нашкодили. Не можна було ворушити постраждалу. Вони намагалися підняти маму методом того, що вони почали тащити. Вони посадили на багі, не дочекавшись скорої, і відвезли її наверх, після чого вони удалились. Містяни називаються Харківська Швейцарія. Тут кілька гірок, різні прокати та власники. Знайти адміністрацію комплексу, де все сталося, не так і просто. Це було на тюбінгі. Я к цьому нічого не маю. Тюбінги можна купити, можна взяти у прокат. Правлять по 200 гривень за годину. Утім, після появи журналістів всі тюбінги сховали всередину, приміщення зачинили. На сусідніх гірках подробиць інциденту не знають. А медичний пункт тут є? Ні, наскільки мені звісно, ні. Це там от беруть тюбінги і там катаються. Ось вона гірка, з якої спускалася постраждала Надія з сином. Та сьогодні тут з'явився паркан та напис «Спуск заборонено». У касі буці нікого. Лише попередження. Адміністрація не несе відповідальності за ваше здоров'я під час катання. Здесь иногда работает прокат, но на самом деле кому принадлежит, никто ж не знает. Вот они сделали специальный подъемник, на котором на тюбинге можно подниматься. А скільки беруть за це, за подвиг? Чесно говоря, не знаю. На сусідній гірці ліворуч, де рік тому тяжко травмувалася 31-річна жінка, сьогодні чимало відвідувачів, бо всі вважають тюбінги безпечною розвагою. Ми на небезпечне не ходимо. Лін, подобалось тобі? Скажи тьоті, да, подобалось, не страшно. Не падали ніколи, не злітали з нього? Ні. І у нас в минулому році дівчина вилетіла, вона лице щесала, але тоді ще не було ні мішків, нічого. Після того випадку встановили оці загородження? Так, все зробили. Інструктор із 25-річним досвідом Андрій Вітковський певен, для катання на тюбінгах траса має бути спеціально обладнаною. Геть не так, як для лиж або сноубордів. Має бути сітка огородження, резинові килимки для гальмування. На ньому неможливо контролювати швидкість, в принципі. Ви садитесь в тюбінг, вот, і він летить, просто летить. Тобто практично ти віддаєшся волі судьби викату. Тобто лижі і сноуборд безпечніше за тюбінг? Однозначно. Однозначно, не то, що безпечніше, ну однозначно. Я ж говорю, це все одно, що катання на машині без тормозів. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. Сексуальний скандал у Запорізькому коледжі. 42-річний викладач добряче хильнув просто під час занять і почав чіплятися до студенток. Спочатку пропонував їм дружній інтим, а коли отримав відмову, удався до образ. Одна з дівчат це зафільмувала і виклала до соцмереж. І тоді з'ясувалося, той педагог часто приходив навчати дизайну на підпитку, заводив зі студентами розмови на сексуальні теми, бо навіть мав інтимні стосунки просто в аудиторіях. Це відео потай зафільмувала студентка одного із запорізьких вишів. На ньому викладач, що ледь тримається на ногах. Він просто під час занять чіпляється до дівчат, шукаючи подружку, мовляв, для дружнього сексу. Ну просто хоча б подружки. Та ніяких дружеських, да, Ніколаївич? Ну дружеські. Потім педагог хизується своїми сексуальними і алкогольними подвигами, за які його, мовляв, кілька разів ледь не звільнили з роботи, та ображає студенток. Я просто люблю бухати. І трапка, мабуть, там із мам своїх студентів. Мені взагалі ніколи не подобалося. Та не удивіться. Ти страшненька взагалі. На тому записі 42-річний викладач дизайну електротехнічного коледжу Віталій Гончаренко. Ховаючи обличчя, студенти певнять, він часто прикладається до чарки та не гребує інтимом із більш зговірливими тутешніми дівчатами просто в аудиторіях. Йому все сходить із рук. Да, это было во время занятий, у него не было пар, а у этой ученицы, насколько я знаю, была пара, и в этот момент они уединились в кабинете в каком-то, в какой-то аудитории. Все знали, его покрывали. Вау. Я слышала еще ситуацию, как он спрашивал у девочек, какой у вас любимый раздел на порносайтах. Он не раз был нетрезвый на
парах. Натомість психологиня вишу певнить, агресії з боку педагога на тому відео вона не помітила. Та й студенти раніше на нього не скаржилися. Це не девіантна поведінка, це більше, коли преподаватель і студент розмивають границі спілкування. Вот эти вот, это знаете? Ні. Утім, усі освітяни певнять, подивившись відео, не повірили власним очам, бо педагог має пристойну репутацію. Тож його одразу викликали на килим до директора та запропонували написати заяву за власним бажанням. Він у нас почав працювати в 2011 році, ніяких замечань по цьому поводу, в смысле, не возникало. Це в нас, так сказать, ну, вопиючий случай, такого ніколи в нас не було і так далі. За те, що це відбувалося, значить преподаватель уволен той же день з роботи. Сам звільнений викладач у телефонній розмові визнав, того дня був добряче на підпитку. І нині переконує, йому неабияк соромно за свою поведінку, що поставила хрест на педагогічній кар'єрі. Я ніяким образом не оправдуюсь. Дійсно, це не добре. Мені дуже плохо зараз. Ви не представляєте, як мені зараз морально уничтожити. З преподавательської кар'єри мені все закінчено. Правник Михайло Козар каже, дівчата вчинили правильно, коли почали фільмувати викладацькі домагання. Бо такий запис у разі потреби можна буде використати у судовому позові. За законом особа, яка вчинює якісь розпечені дії, навіть на нашому випадку, це сексуальне домагання до певних осіб, вони можуть бути притягнені, встановлені їхні вини, їх може бути звільнено з роботи, а також особа, яка постраждала, може звернутися із позовом до суду про стягнення моральної та іншої шкоди. У поліції повідомили, теж переглянули той скандальний запис і за фактом інциденту розпочали перевірку. Андрій Почтєв, Артем Дежанков, програма «Вікна», СТБ. Будівельний скандал у серці Києва. Прямо у притул до НСК «Олімпійський» хочуть звести не просто чергову висотку, а цілий комплекс на 30 поверхів. Понад 10 років тому землю приватній фірмі виділила КМДА під благоустрій території. Та ніяких лавочок ніхто не поставив. А нині так званий благоустрій скінчився зрізанням дерев. Це бачила наша Поліна Спасенко. Ми зараз поруч з головною спортивною арени країни НСК «Олімпійським». Якщо звідси подивитися на центр Києва, здається, що до горизонту все вкрите склом і бетоном. Чи не єдиною зеленою зоною на кілька кварталів звідси залишилася ось ця ділянка. Донедавна. Он уже техаська різня бензопілою. 2 гектари землі на схилі Черепанової гори, така назва цієї місцини, зачищають під будівництво. Ось так знищується Київ, бачите? Ось поліція, вон тітушки, а ось падла ріже дерево. Ані заклики активістів, ані приїзд поліції працівників із бензопилками не спиняють. Оце все мають забудувати тут свічкою на 50 тисяч квадратних метрів. Вдумайтесь! Сергій Мельниченко – заступник голови міської комісії з резонансних забудов. Він першим помітив, що тут розгортають роботи. Спершу в мережі оприлюднили отакі ескізи будинку велетня. Потім із документів з'ясувалося, споруда буде не одна, а декілька. Висотність різна, призначення широке. Під будівництво житлово, офісно, бордельно, розважально, там дуже багато слів центру. Дозвіл на таке будівництво кілька років тому видала ДАБІ – Державна архітектурно-будівельна інспекція, яку торік розформували через корупцію. Це є, скажімо так, зона регулювання першої категорії – центральна історична планувальна частина міста Києва. Погоджень Мінкульту в них апріорі бути не може. Як ви хочете тут будувати? Як вантажать зрубані дерева, спостерігають перехожі. Дмитро та Віталій працюють неподалік і саме вийшли на обід із сусіднього офісу. Багато співробітників інших компаній вже починають шукати інші офіси, тому що, ну, по-перше, будівництво і будуть звуки, а по-друге, ну, просто вікна закриє багатоповерхівка, ще одна, немає ніякого комфорту. Дивитися у вікна сусідам. Що б ви хотіли, щоб було на цьому місці? Зелена зона, так, щоб вийти, пройтися. Ну, тут парк був ідеально маленький. Звісно, щоб Київ зелений був. Щоб жінки з колясками гуляли, відпочивали, лавочки якісь, ну, щось облагородили. Ці
Цікаво, що саме під благоустрій понад 10 років тому КМДА й виділяла цю землю. Так ділянка перейшла у приватні руки. Цю землю виділяли під Євро 2012. Ви її не використали, коли вам видавали на різних пільгових умовах, так далі, так далі. Поверніть її місту. Благоустрій – це в нашому, ну як це розуміється, благоустроїти шістьома чи сімома свічками, чи як? На це питання відповідь тепер шукатимуть у ДБР, куди звернувся Мельниченко, і в новій структурі, що замінила ДАБІ – Державній інспекції архітектури та містобудування ДІАМ. Так, ми маємо певні, як то кажуть, наслідки діяльності попередньої центральної виконавчої влади, і хто зна, скільки ще буде надходити скарг чи цих питань стосовно надання дозволів там попередні роки. Лише за перші 3 місяці роботи у ДІАМ отримали за 25 тисяч звернень. Із них понад 80% – це скарги, що стосуються порушень у галузі містобудування. Поліна Спасенко, Юрій Грядовкін, Олександр Пономарьов. Програма «Вікна» СТБ. Шкільне харчування. Другий тиждень в їдальнях – нове меню, яке розробив зірковий шеф. Кухар Євген Клопотенко. Та харчова реформа викликала гучні обговорення і скандали. Батьки розділилися на 2 табори. В одних діти їдять із радістю, в інших дуже незадоволені. Ексклюзивно наша Вікторія Покатілова разом із ініціатором інновації проінспектувала обід по-новому в столичній школі у Рибний день. Котлети, м'ясо під соусом бешамель, відварена риба з морквою. Про такий вибір страв у часи, коли я була у школі, я могла лише мріяти. Зараз меню не лише урізноманітнили, а ще й зменшили в ньому кількість цукру та солі, додали більше овочів та фруктів. Так діти харчуються з січня, і сьогодні у цій столичній школі, до слова, рибний день. Щоб діти є питання. Мити ручки. Снідати зі школярами за новим меню ось-ось почнуть ті, хто запустив його зміни. Перша леді Олена Зеленська задивляється на каші, міністр охорони здоров'я – на овочі. Мало салатів беруть. Буду брати салат. Чи можна взяти рибку з рисом? Будь ласка. Спасибо. Чому від пюре відмовились? Я взагалі мало вживаю картоплі. А от за столом перша леді і очільник МОЗу розуміють – діти найчастіше беруть саме її або макарони. Чого ти котлетку не їш? Попробувала, вона не дуже смакує. Більше за все мені смакує макарони. Шкодує, ти за сосисками, що нема, так? Так. Сосисок не буде більше, бо це шкідливий продукт. А ти не взяла зовсім салатику? Бурячок смачненький, чудова риба. Вона не солона, але це не заважає їй бути смачною. Цукру теж менше у компоті Марійки. Кислий. Наріканнями батьків на страви у різних школах мережа рясніє вже кілька днів. Да капець повний, кусок сухого хєка. Не ситно, приходять додому голодні. Каша якась баланда з водою. Це що за пайок? Це зовсім не сухпайок, це чудові страви, всі діти з'їли, бачите? Дуже смачно. Всіх свої власні харчові звички, вони звикнуть. Міністрові охорони здоров'я показуємо, як по-різному готують ідентичні макарони з омлетом і капустою у маріупольських їдальнях. Якщо воно правильно приготовлено, якщо приготовлено до збірника, то в принципі без різниці, який в нас буде вигляд, воно буде корисно для здоров'я. І з тим, що меню корисне, не сперечається дієтологиня Людмила Гончарова, але, каже, більшість дітей не звикла до такого. Що він буде хотіти їсти, якщо він приучен до сахару? Тортики, але не як би вода, фрукти, овочі, тому що рецептори нарушені язика, самим родителям почати приміняти раціональне збалансоване питання. Але й готувати корисне, каже співавтор харчових новацій Євген Клопотенко, теж треба вчитися. Те, що мені донесли, це те, що треба змінюватись. Багатьом кухарям треба важко готувати по-іншому, величезному об'ємі, і за це нести відповідальність, давати спеції. Все по Клопотенку. Риба, м'ясо жариться. У цій їдальні технологічні зміни точно є. Поставили нову пічку та сковорідки. На початку реформи такого не мали 20% шкіл, тож обладнання разом із ремонтом дофінансували на 500 000.
мільярда гривень. І замінили обладнання. І ти можеш одночасно приготувати на велику кількість дітей. Ну, є ще над чим працювати. А вже ж всюди є над чим працювати. Кваліфікацію кухарів. Наступного року і будуть проводитися навчання. Дуже важливо, щоб на місцях люди були активні. Якщо б була б тиша і ми б не чули жодних відгуків, ми б зрозуміли, що нічого не відбувається. Сніданком у цій школі гості лишилися задоволені, але рекомендації фахівців щодо меню, кажуть у МОЗі, готові приймати. До побачення. Вікторія Покотілова, Дмитро Строкач, Євген Тур, програма «Вікна», СТБ. Вікна повертаються. Сутенерок затримали. Двоє жінок на Київщині пропонували дівчатам роботу за кордоном і 5 тисяч доларів заробітку за 2 тижні. Встигли завербувати та відправити до іноземних борделів 30 дівчат віком від 20 до 30 років. Зокрема, це були студентки, які опинились у скрутному становищі, або колишні моделі. Ескорт у них був. Ескорт, тобто це означає надання сексуальних послуг? Ну, да. В якій країні надавали вони послуги? Турція. Сутенерок викрили, коли вони збиралися відправити за кордони ще 2 дівчат. На такому бізнесі наживалися більше року. Кожна дівчина, яка потрапляла за кордон, віддавала їм половину заробленого. Одну сутенерку поліція вже затримала, а її спільниці готує підозру. За торгівлю людьми їм загрожує від 5 до 12 років тюрми. Пошукова операція серед десятків тонн сміття. Щоб врятувати хвору жінку, в Мелітополі на Запоріжжі довелося розгрібати мотлох екскаватором. Чоловік викликав швидку своїй 71-річній сестрі, якій раптом стало зле. Та приїхавши на виклик, медики просто не змогли дістатися пацієнтки, бо все обійстя захаращене непотребом. На допомогу медикам примчали рятувальники та комунальники з важкою технікою. Сусіди кажуть, родина зносила додому сміття майже 20 років. Його довелося розчищати та вивозити за 9 годин. Назбиралося 9 вантажівок. Коли лікарі дісталися жінки у хаті, то зарадити їй уже нічим не змогли. Вона померла. Нині слідчі встановлюють причини її загибелі. А в Одесі від чергової Плюшкіної потерпають мешканці у висотці. Сморі, таргани, мотлох, на додачу із десяток котів і собак. І все це у 2-кімнатній квартирі. Жінка 10-ліття зносить додому непотріб зі смітників. Їй вже вимкнули світло та газ, та тепер вона гріється. Просто в квартирі, розпалюючи вогнище з мотлоху. Чи є на то рада, вкотре шукала відповіді наша Анастасія Кожушко? Вот тут заваливают все, вот здесь вот коробками, опарыши лазят, вы представляете? Мешканка будинку Марина розповідає, як її сусідка з першого поверху перетворила свою 2-кімнатну квартиру на смітник. Наче мураха, та від світання до смеркання зносить в оселю величезні торби з недоїдками, бляшанками, дошками та іншим мотлохом. А нещодавно з вулиці притягла ще й котів і собак. От я утром з роботи прийшов, і от вона такі... 4 клумака затаскала туди. Все тащить в квартиру. Все. І зараз у нього там собаки, кошки. Собаки больні, сліпі. Вона ж не виводить їх на прогулку. Через антисанітарію у квартирі завелися блохи і таргани, які розбігаються по сусідах. Сморід стоїть такий, що люди не можуть зачинити вхідні двері під'їзду. Я ложуся спати, і я не можу уснути от воні. Мені горло першить, і я скоро, я швидше її віддам. Сусіди Євгенії, так звати жінку Плюшкіну, почали скаржитися на проблеми зі здоров'ям. Блохи кусають, у мене алергія. У старшої дівчинки 11 років, алергія, у неї повністю так от покусані ноги. У малого астматичні вже приступи, розумієте? От від цього запаху. Ми, виходить, з лікарні з малим практично не вилазимо. Ребенку год і 6. Євгенії 61 рік. Світло, воду та газ їй за несплату вимкнули ще кілька років тому. Тепер жінка намагається зігрітися, підпалюючи той самий мотлох. А позавчора так взагалі вона грела ще чим-то. Не знаю, що вона там робила. Всі в шокі. Піднявся дим на 2-й етаж.
Все, ми думали, що квартира горить. Рятувальники пожежу вчасно загасили. Правоохоронці, яких викликали мешканці, лише розвели руками. Мовляв, квартира приватизована, тож нічого не можуть вдіяти. А комунальникам уже настільки набридли скарги сусідів, що вони перестали відповідати на їхні дзвінки. Ось вона, та сама Євгенія, якраз принесла зі смітника чергову партію мотлуху. Жінка каже, то її заробіток. Вона усе сортує та здає. Скажіть, дівчинка, якщо я 61 єднот, не беруть мене на роботу, пенсію не дають, і як мені жити? Що, з голоду здихати, що ли? У сусідів уже опускаються руки, адже торік вони самотужки прибирали у квартирі Євгенії, та за кілька днів усе почалося знову. Скільки ми можемо вигрібати? Вот этот мусор, вот эту гадость. Будемо збирати всі документи і будемо на суд подавати. Сама ж Євгенія пообіцяла все прибрати та навіть зробити ремонт. Вікна запросила приїхати за місяць і пересвідчитись. Ось коли прийдете через місяць, приходите, я вас приїжджаю через місяць. І все у мене. Анастасія Кожушко, Євген Рипенько, програма «Вікна», СТБ. Ручка у шлунку і... Операція. Львівські медики 2 години рятували чоловіка. Діставали з його шлунка кулькову ручку, яку він прокотнув на слабо. Це трапилося, коли чоловік на підпитку відпочивав із друзями. Під час суперечки він сказав, що без проблем проковтне ручку. І таки зробив це. До лікарів 26-річний відчайдух звернувся аж на 4-й день із сильними болями в животі. Ми встановили, що дана ручка знаходиться в шлунку в поперечному напрямку, і вона своїми краями гострими пробила 2 стінки шлунку – передню і задню. Щоб дістати ручку, медикам довелося робити відкриту операцію. Урешті дістали, але всіх попереджають. Такі забавки можуть закінчитися гнійним сепсисом і смертю. Аномальний світ. Сніг у пустелі в Саудівській Аравії, а в американському Техасі – спека під 40. Там почалися масштабні пожежі. Руйнівні повені через зливи на Мадагаскарі. Десятки людей загинули і сотні будинків зруйновані. Стихійні кадри в огляді від Юлії Дрозд. Хто б міг подумати, що це пустеля Саудівської Аравії? Уперше за 30 років температура на півночі країни знизилася до мінус 6 градусів. На додачу до різкого похолодання ще й випав сніг. Ось так присипало 2 провінції. Синоптики прогнозують, що аномалія протримається до кінця тижня. Морози і опади в Саудівську Аравію приніс холодний фронт, який також накрив Ліван. Сьогодні тут очікують пік шторму. Але якщо багата Саудівська Аравія без проблем переживе негоду, то ліванцям неабияк скрутно через економічну та політичну кризу. Ось так у невеличкій квартирі холод переживає сім'я із 3 дітьми. У приміщенні ледь тепло завдяки невеликій пічці. Зараз нам особливо сутужно. Маємо трохи дров, ними і топимо піч. Але після шторму запасів не буде, а треба ще воду гріти. На це теж знадобиться деревина або дизельне пальне. Усе це коштує дорого. Такі холоди в Лівані триватимуть щонайменше 3 дні. Сніг накрив і частину Ізраїлю. Це Голландські висоти. Кілька днів тут теж нетипово холодно. Сніжити почало вчора зранку, а далі опадів, за прогнозами, тільки побільшає. Гірськолижний курорт для відвідувачів через шторм закритий. Тут бульдозерами розчищають дороги. А це Техас. Тут протилежна ситуація. Аномально тепло і сухо. Кілька сотень сімей попросили про евакуацію через масштабну пожежу в національному парку. Температура повітря останніми днями піднялася до 26 градусів вище нуля, а вітер роздмухав вогонь, який донині випалив 250 гектарів. І за оцінками надзвичайників, пошириться ще на 150. Минулося, на щастя, без жертв. А от на Мадагаскарі щонайменше 10 людей загинули через сильні зливи і підтоплення. За добу у столиці і на околицях випало 75 міліметрів опадів, а рівень води в річках усього за півгодини піднявся. Знявся більш як на пів метра. Залило сільськогосподарські угіддя та вулиці. Десятки будинків непридатні для життя. Чималої шкоди зливи завдали інфраструктурі. Пошкоджені дороги та мости, а також лінії електропередачі. Крім загиблих, іще принаймні 2 людини травмовані, а 500 жителів постраждалих районів довелось евакуювати. Юлія Дрозд, програма «Вікна», СТБ.
І наостанок про пінгвінів. До дня обізнаності про цих особливих тварин українські полярники взялися рахувати своїх найближчих сусідів. Біологи Антарктичної станції «Академік Вернадський» налічили майже 3000 особин, які нині мешкають поруч із ними. Переважно це субантарктичні пінгвіни. За характерний крик їх іще називають віслючками. Науковці розповіли, що нині у колоніях батьки активно виховують пташенят. Зараз їх там майже 6 сотень. А вже навесні розпочнеться шлюбний сезон. Пінгвіни будуватимуть гнізда з камінчиків і чекатимуть на поповнення. На цьому все. До зустрічі. Бережіть себе та близьких.